Понад тисячу пар з різних куточків України впродовж двох днів боролися за звання кращих під час третіх міжнародних змагань з бального танцю «Тернопіль Гранде Кап». Організатори конкурсу – засновники клубу спортивно-бального танцю «Гранде» Олександр та Катерина Муляр. Змагань такого масштабу ще не було в Західній Україні. Учасники вважають їх дуже престижними. Конкурс на достойному рівні проведений. Мені дуже все подобається. Пари досить вищого рівня. І тому ми дуже до нього готувалися. І я думаю, конкурс буде на вищому рівні сьогодні. Я приїхала з Чернівців. Для мене конкурс означається розвиток. На паркеті ми відчуваємо, кайфуємо від цього. Я займаюся танцями 4 роки. Для мене танці – це стиль мого життя. Я отримую від цього велике задоволення. Ми дуже часто виграємо на великих турнірах. Дуже тут чудова атмосфера, взагалі дуже сильні пари, велика конкуренція, звичайно. Дуже позитивні враження. Ми відкладаємося на всі сили, аби показати гарні результати і не підвести своїх тренерів. Ми приїхали, щоб подивитись на гарні пари, на досвідчені пари, здобути досвіду собі. Дуже гарний конкурс, нам подобається, ми будемо ще приїжджати. Родзинкою змагань стало шоу, показові виступи багаторазових чемпіонів світу та Європи, італійця Мірко Гозолі і Едіти Данюте з Литви. Для Тернополя це визначна подія – приймати таких легендарних людей. Переможців змагань визначало високопрофесійне журі з Італії, Росії та України. Потужний склад учасників створив жорстку конкуренцію, а тому кожна нагорода будь-якого гатунку вважалась для учасників змагань дуже значимою. Загальний призовий фонд склав 22 тисячі гривень. Організувати змагання міжнародного рівня було непросто, оскільки зробили це Олександр та Катерина Муляр без жодної спонсорської підтримки. Організатори вдячні всім учасникам, які приїхали в файне місто Тернопіль.